Вектори класичної музики. У Коломиї звучали твори Баха, Бетховена, Шумана та Шопена у виконанні Надії Граб. Наша землячка – переможниця обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Дівчина закінчила найпрестижніші столичні вузи. До рідного міста Надія Граб приїхала, щоб презентувати коломиянам свою програму. Концерт відбувся у мистецькому центрі «Світовид». Надія Граб народилась та виросла у Коломиї. Вищу освіту здобувала у столиці. Дівчина з відзнаками закінчила Київський інститут музики імені Глієра за спеціальністю музичне мистецтво та Національну музичну академію України імені Чайковського. Дуже цікаво спостерігати за її творчим ростом, відчувати, що вона в плані мистецькому сформована особистість, і в якої я сама щось для себе відкриваю нове і вчуся. Ось так із захопленням про свою ученицю відгукується перша вчителька музики по класу фортепіано Наталія Симчич. Коломиянці Надії Граб аплодували найбільші концертні зали України. Грала вона і для польських поціновувачів мистецтва. Дівчина вважає своїм завданням доносити класичну музику до слухача. Класична музика, вона живе у своєму власному паралельному часовому просторі. Вона завжди серед нас. З концертною програмою Надія Граб у Коломиї не вперше. Цього разу для прихильників вічної музики виконала твори Баха, Бетховена, Шумана та Шопена. Я вважаю, що коломийський слухач скучав саме за класичною музикою, тому що класичні концерти не так часто відбуваються. І мені здається, що така емоційна розрядка людям буде дуже приємна. Надія Граб скромно каже, що героїня концертів не вона, а її величність – музика. Для глядачів виконала токату мі-мінор Баха, 13-ту сонату Бетховена, 8 п'єс циклу «Строкаті листки» Шумана і «Великий блискучий полонез» Шопена.